Багато хто каже з опонентів і представників «Слуг народу», а що такого? Всі користуються офшорами, весь бізнес це робить і нічого тут страшного немає. Що ви скажете про це? Я хочу сказати, що вони просто цинічні, кончені офшорні бариги. От що я можу сказати. І ви подивіться, як міняється їхня позиція. В 19-му році, перед виборами, вони мочили Порошенка за офшори і розказували, що він офшорний барига. А тепер, коли вони 2,5 роки при владі, і коли завдяки чудовому журналістському міжнародному розслідуванню виявилось, що ті, хто сьогодні при владі, так само офшорні бариги, тепер вони розказують, да ні, все нормально, офшори – це нормально, кожен кіоск у нас майже в офшорах. Ну да, може в нас кожен кіоск і в офшорах, тільки не кожен кіоск від Коломойського, крадені з Приватбанку 45 мільйонів євро, получає, виводить в офшори і купляє нерухомість у Лондоні і в інших місцях дещо. Тому не кожному кіоску щастить, щоб з ними Беня поділився Коломойський вкраденими грошима. Я думаю, що питання розслідування офшорів у тому числі дає відповідь на питання, чому Коломойський досі не сидить в тюрмі. Чому Коломойський досі не вернув ні одного вкраденого долара із 5 мільярдів доларів, які були вкрадені із Приватбанку. Це 5 мільярдів украли, а ще 180 мільярдів гривень держава влила в Приватбанк, для того, щоб його врятувати, забравши ці гроші в пенсіонерів, із субсидій, із військових, із вчителів, із лікарів, щоб закрити дірку, яку зробив Коломойський і його партнер. Розслідування показує, що цей офшорний 95-й квартал, який сьогодні весь 95-й квартал, ці шути при владі, вони получали від Коломойського гроші – десятки мільйонів євро. Розслідування показує, що ці гроші йшли із фірм, які зараз задіяні, проти яких зараз відбувається розслідування у Сполучених Штатах, у Ізраїлі, в багатьох інших державах за відмивання коштів. Тобто фактично вони отримували кошти вкрадені із 5 мільярдів доларів. Тому відповідь, чому Коломойський не сидить, чому Коломойський не вернув ні одного вкраденого долара, очевидно, тому що Коломойський – головний бенефіціар і вигодонабувач цієї влади. Він їх тримає за м'яке підбрюш'я. Як тільки вони йому пред'являть підозру, він здасть їх з потрохами. Скільки він їм давав грошей, тим, хто сьогодні сидить при владі, скільки вони вкрали з Приватбанку, куди вони перевели, він здасть рахунки, він здасть банки, і це буде найбільший скандал світового масштабу. Тому що правда виявилася зовсім в іншому. Що Голобородько виявився не Голобородьком, а Скоробагатьком, причому офшорним.